особи з Москви, Антона Михайленка, третя особа головного управління юстиції Москва, Анна Михайлівна, постановлено факт проживання в одній сім'ї. Судове засідання з'явився позивач та представник позивача. Особа позивача встановлена, встановлюється цього представника позивача. Будь ласка, ваше прізвище, як батько. Ценчук Наталія Антонівна, 6 вересня 1961 року народження, зареєстрована в селищі міського типу Червоне Андрушівського району Житомирської області, проживає в місті Житомирі, вулиця Четняковського, 16, квартира 25. Доцент кафедри цивільно-правових дисциплін Академії праці і соціальних відносин міста Києва. До слухання справа готова. Присягаю. Оголошується склад суду справи, розглядається в Печерському районному суді міста Києва, складі головуючого судді Новака, прес-секретарі Панова. Роз'ясниться право відвоку складу суду. У вас відвоку будуть? Шановний позивач, наразі склад суду оголошувався представнику позивача, тобто вашому представнику. Правильно? В минулому судовому засіданні не був присутній ваш представник, правильно? Без довірності був. Так. Правильно. Щойно було встановлено його особу, правильно? Так. І роз'яснено право відводу представнику позивача, правильно? Тому є це особа у представника позивача. Чи є у представника позивача відводи складу суду? У представника позивача відводів складу суду немає. Скажіть, будь ласка, ви свої права знаєте, є необхідність роз'яснювати, повторювати, нагадувати ваші права? Ні, ваша честь. Відводи. Через канцелярію суду позивачам було подано заяву про відвід. Будь ласка, оголошуйте. Впровадження Печерського районного суду міста Києва знаходиться цивільна справа номер 757/473/16/15 це за моїм позовом до Лихаденка Сергія Павловича. У зв'язку із сумнівом та недовірою до судійного Романа Васильовича, який неодноразово мене виганяв та виштовхував із кабінету, не давав мені ознайомитися з матеріалами справи, заявляю про відвід судійного Романа Васильовича. Впевнено, що він буде судити упереджено і необ'єктивно, порушуючи чинне законодавство. Прошу задовольнити мою заяву про відвід судді Печерського районного суду міста Києва Нового Кармана Васильовича. Ваша думка з приводу заявленого відводу? Позиваль заявляє відвід, то я думаю, що потрібно його задовольнити. Підтримуйте. З тих підстав. Все поділяється до мережі. Прошу Печерського районного суду міста Києва пропонує цивільна справа номер 757/31/52-15-це за позовом Москаленка Ніна Іванівна до Михайленка Сергія Павловича, третя особа головного управління юстиції міста Києва Москаленка Ганна Михайлівна про встановлення факту проживання від неї сім'ї, позначив подано заяву про відвід судді Новака з підстав, які викликають сумніви та недовіру до судді, оскільки затвердження позивача суддя неодноразово виганяв та виштовхував позивача з кабінету та не давав ознайомитися з матеріалами справи, що не позивача свідчить його необережності та необ'єктивності. Статтею 20 ЦПК України передбачено підстави для відводу судді. Вказані підстави є вичерпними та розширеними тлумаченням не підлягають. Враховуючи наведене та дослідивши матеріал справи, судді йшов до висновку про відмову задоволення заяви відвід судді Новака, оскільки обставини зазначені позивачем не є підставами для відводу, передбачені статтею 20 ЦПК України та позивачем не надано доказів на підтвердження обставників, вказують сумніви в об'єктивності та непереченості судді Новака. На підставі викладеного та керуючи статтями 20-24 ЦПК України суд ухвалив задоволення заяви позивачем Москаленка Ніни Іванівни про відвід судді Новака відмовити. Суддя підпис, прошу присягти. Скажіть, будь ласка, вам ваші права відомі, є необхідність розглядати, роз'яснювати ваші права в судовому засіданні? Відомо. Відомо. Необхідності роз'яснювати не потрібно. Присядьте, будь ласка. В минулому судовому засіданні було оголошено перерву у зв'язку з необхідністю витребування за 6-ї Київської державної нотаріальної контори спадкової справи Михайленка Івана Петровича. Копію запиту для передачі було отримано позивачем.
Передали, отримали? Так. Перенесла. Вам наречено не віддали? Щось ви повідомили, коли буде виготовлено та передано до суду? Ніхто нічого не сказав, прийняли мою заяву і все. Вашу заяву чи запит суду? Ну, запит суду. Запит суду. Запит суду, те, що ви... Я забрала. Зараз ми говоримо про те, не про можливість продовження розгляду справи, бо це відсутність спортивної справи. Представник позивача. Ваша честь, я думаю, що можна, оскільки тут є, в нас є ще кілька клопотань, то щоб хоча б... Зараз... Зазвати клопотання, а потім повернутися до даного питання. Будь ласка. Ваша честь, в порядку статті 137 ЦПК України для всебічного та повного з'ясування обставин справи прошу витребувати у третьої особи Головного управління юстиції в місті Києві документи про те, кому із співвласників належить по праву власності будинок номер 14 по провулку Землянського в місті Києві. Для підтвердження чи неспростування яких обставин, просто витребувати дану інформацію. Дана інформація надасть можливість встановити, чи є до належного відповідача заявлений позов. Можливо, уже до цього часу. Скажіть, будь ласка, я зрозумів, чи зверталися ви безпосередньо до Головного управління юстиції в місті Києві з відповідним... Так, ваша честь, зверталися. Підтвердження цьому є? Документів зараз немає, ми ще зверталися в грудні чи в лютому. Перед тим, як подавати ці документи? Будь ласка, ви мені дамо, що відповідно до частини 1 137 суд потребує докази лише в тому випадку, якщо у сторони є складнощі з їхнім отриманням. У нас є складнощі. Підтвердження цьому є у вас? Підтвердження того, що до цього часу нам ніхто нічого не надав. А ви зверталися? Вони зверталися, сказали, що вони можуть. Підтвердження в тому, що ви зверталися, бо мені було надано відповідь. Наступне судове засідання ми надамо. Але питання про це ми просто розв'язати в цьому засіданні. Так, ваша честь. Ставиться на обговорення з'явлених клопотань. Підтримуєте повністю? Так, повністю. А ви зверталися, чи ваш представник звертався? Я зверталася. Ви зверталися? Я зверталася і хочу, щоб саме суд витребував, що коли виявиться, що знову ідуть махінації з будинком, тому що його постійно там одну частину перепродають, а зараз з'явився якийсь банк, приватбанк. Тобто я вже зрозуміла, що знову починаються якісь підставні особи, і мене це турбує. Я хочу, щоб у судовій справі було зазначено, кому насправді належить будинок. А то ваша честь може бути... Перепрошу, ви вільний слухач? Так. Ви маєте право бути лише присутнім в судовому засіданні. Якщо я зроблю вам ще зауваження, буде ли у вас саме судове засідання? Тому вибачте. Це у вас так само стосується. Може статися така ситуація, що ми будемо розглядати справу в суді і виявиться, що вже давно Михайленко Сергій Павлович не є власником цієї частини, тому ми б хотіли, щоб... Це спікер у вас про що? Про встановлені факти проживання з Михайленком Іваном Петровичем в одній сім'ї? Так, так. І все? Так, ваша честь. Але там ще стоїть питання про встановлення факту проживання з Михайленком однією сім'єю і ставили питання з метою забезпечення позову накласти арешт на одну третю частину будинку по провулку Землянському 14 місті Києва і заборонити саме Михайленку Сергію Павловичу. Дане питання було розв'язано судом. А чому встановлений факт до відповідача Михайленка, що саме йому належить майно? Як воно пов'язується з цією вимогою? Належність майна і встановлені факти проживання. Справа в тому, що одна третя частини будинку незаконно оформлена на Михайленка Сергія Павловича. Павловича. Якщо зараз він фактично є спадкоємцем аж п'ятої черги. Якщо зараз буде встановлено, що проживає Москаленко Ганна Іванівна і Ніна Іванівна. Я питання по іншому. Що саме необхідно встановити? Які обставини необхідно встановити в даній справі? В даній справі потрібно встановити факт проживання однієї сім'ї Москаленко Ніни Іванівни
із померлим Михайленком Іваном Петровичем. Квітня 90-го року по 25 січня 2020 року. У момент смерті, так. А яким чином відноситься право власності будинку номер 14 по вулку Землянському в місті Києві до даного спору? А проживала Ніна Іванівна, позивач, по даній справі, в цій частині будинку. І зараз ця частина будинку оформлена саме на відповідача Михайленка Сергія Павловича. У вас такого спіру? З ким у вас спір? З Михайленком Сергієм Павловичем? Так. А до чого тут відноситься дане питання? Яким чином воно стосується предмету спору? Встановлення факту проживання з позивача з Михайленком Іваном Петровичем в одній сім'ї з 90-го року по 2010-й. Частина того майна, одна третя, яку фактично раніше заповідали Ніні Іванівні, оскільки вона проживала однією сім'єю, зараз належить відповідачу Михайленку Сергію Павловичу. Спір про що? Спір про встановлення факту проживання однієї сім'ї. А при чому тут належність майна? Якщо зараз встановити факт проживання однією сім'єю, то за нововиявленими обставинами не потрібно буде скасовувати судове рішення, незаконне, відповідно до якого відповідачу Михайленку Сергію Павловичу була передана одна третя частина будинку, яка належала спадкодавцю Михайленку Івану Петровичу. Я це розумію. А яким чином дане клопотання відноситься до цього предмету спору? Не до перегляду з нововиявленими обставинами, а до цього спору, встановлення факту проживання однієї сім'ї? В цій заяві відповідачем зазначений Михайленко Сергій Павлович. Так. Тому якщо ми зараз не встановимо, кому належить одна третя цього будинку, ми не будемо знати, чи є належним відповідачем Михайленко Сергій Павлович. Я зрозумію. Просвіта, будь ласка. Підтримуйтесь на одних пісках. Бажайте щось додати. Так, щось. Повзимо. Бажайте щось додати. Ну, все сказала. Все сказала. Просвіта, будь ласка. Суд вислухавши думку учасників судового процесу, ми повністю коли відмовити задоволеного питання, оскільки інформація щодо права власності будинку 14 по провулку Землянського в місті Києві ніяким чином не відноситься до предмету спору, саме встановлення факту проживання з позивача з Михайленком протягом квітня 90-го року, 25 січня 2010 року. Ще одне питання до вас. Також честь. Будь ласка. Для всебічного та повного з'ясування обставин справи прошу витребувати у сільській раді село Горобівка Сумської області інформацію про те, чи проживає на території сільської ради відповідач Михайленко Сергій Павлович. Дана інформація не дає можливість встановити, чи на даний час такий громадянин дійсно проживає на території України та чи він є належним відповідачем по даній справі. Чому я прошу задовільнити цю заяву, оскільки ваша честь, у нас є копія листа, яка направлялася на запит слідчого управління Печерського райвідділу МВД України в місті Києві підполковнику міліції Гришко. В ній зазначено, в листі зазначено про те, що на території Сергіївського сільського поселення муніципального району Красноярівський район Білгородської області проживають Михайленко Іван Павлович та Михайленко Сергій Павлович. Тобто вони проживають в Росії, а не на території України. Скажіть, будь ласка, а ця інформація, яким чином відноситься до предмету спору? Нас відповідачем по справі зазначений Михайленко Сергій Павлович. Ми направляємо і суд направляє повістки у село Горобівка Сумської області. Для того, щоб знати, чи дійсно така особа проживає на даний час у селі Горобівка Сумської області. Це предмет на спору? Він у нас є відповідачем по даній справі.
Поясніть мені, будь ласка, відповідно до вимог ЦПК України, зокрема статті 60, ви зобов'язані коментувати. Будь ласка, поясніть, навіщо від суду ви отримали цю інформацію? На що вона вплине? Щоб встановити, чи є належний відповідач Михайленко Сергій Павлович, чи він є належним відповідачем, чи він перебуває зараз на території України, чи він може з'явитися у судове засідання для того, щоб у подальшому дати певні пояснення. А ви зверталися до сільської ради? Ми зверталися і до сільської ради, і зверталися в Сіргівський сільський совєт, і відповіді ніякої не отримали. І зверталися і прикордонну службу. Зараз собою немає. Чому вони готові до свого засідання? Ми готові, вважаємо, до судового засідання. Є підтверджені докази того, що ви зверталися в Росію? Є. Будь ласка. Будуть надані наступне судове засідання. То яким чином суд зараз може розв'язати ваше клопотання? Прийнявши рішення про задоволення заяви. В тому випадку, якщо ви зверталися, у вас виникло складнощі, правильно? Якби в нас не виникло складнощі, ми тоді не зверталися до суду, щоб це робив суд. Підтримуйте ваше клопотання. Також підтримуйте. Тих самих підстав. Так само. Бажаєте щось додати? Так, я бажаю додати. Нам ці свідчення дуже, дуже важливі, щоб вони знаходилися в судовій справі. Тому що після цього суду буде наступний суд. І я візьму багато матеріалу, багато документацій саме із цієї судової справи. Я зрозумів, просяйте, будь ласка. Суд послухав, що він хоче судовий процес на місці України. Відмовити задоволення на клопотання, оскільки на думку головуючого справі, клопотання не обґрунтовано на нашому вчені. Представником позовища не надано доказів про те, що у них виникли складнощі з витребуванням даних доказів. Крім того, суд вважає, що дане клопотання не стосується предметів даного справи. Разом з цим роз'яснюю вам, що в подальшому ви не обмежені в праві з'явити клопотання, приєднавши до даного клопотання відповідні докази на підтвердження того, що у вас виникли складнощі з витребуванням тієї чи іншої інформації. Суд повторно ставить на поговорне питання про можливість продовження розгляду справи. У нас є ще одне клопотання. Будь ласка. Оскільки стоїть питання про встановлення факту проживання однієї сім'єю, ми просимо допитати якості свідків по справі Ставицького Бориса Олексійовича, Москаленко Ярослава Івановича, Котелю Тамару Мефодіївну, Цикоту Валентину Федорівну, Давидовську Раїсу Васильівну, Новицьку Наталію Іванівну, Козлову Надію Григорівну, Жученко Григорія Семеновича, Калугу Василя Володимировича, Хрещик Тетяну Іванівну. Ці явку яких ми зобов'язані забезпечити судове засідання. Дані свідки підтвердять той факт, що дійсно позивач проживала з однією сім'єю із Михайленком Іваном Петровичем. У нас тільки виписані свідки. За якими адресами проживають дані свідки? А ми забезпечимо їхню явку судове засідання. Вони проживають не тільки у Києві, а в Київській області, навіть не в Київській області деякі, а в іншій області. Яким чином ви зможете забезпечити явку даних свідків в разі задоволення клопотання? Ну, ми забезпечимо явку їх. Яким чином? Яким чином? Ми повідомимо їм. Ви знаєте, де вони проживають? Так, у нас з ними є контакт. Я зрозумів. Ставиться на поговорення заявлення клопотання. Підтримуйте. Так, прошу честь, повному обсязі. З тих самих підстав? З тих самих підстав. Явку ми забезпечуємо. Просвіте, будь ласка. Просвіте. Суд вислухав, що думку учасників судового процесу на місці ухвалив судове та клопотання викликати в судове засідання та депутата в якості свідків Ставицького Бориса Олексійовича, Москаленка Ярослава Івановича, Котелю Тамару Мефодіївну, Цепоту Валентину Федорівну, Давидовську Раїсу Васильівну, Новицьку Наталію Іванівну Козлову, Надію Григорівну, Жученко Григорію Семеновича, Калуха Василя Володимировича, Хрещик Тетяну Іванівну. У зв'язку з тим, що
позивачем та її представником не зазначено адреси проживання даних свідків та контактні номери телефону. Обов'язок забезпечити свідків судового засідання покладається на позивача та її представника. Ще про питання будуть у вас? Ні, ваша честь. У вас? Ні. Повторно ставиться на обговорення питання про можливість продовження розгляду справи у відсутність копії справкової справи, яка потребувала 6-ї матеріальної контори, та у зв'язку з наразі вже з задоволенням клопотання про виправити допит в якості свідків певного кола осіб. Будь ласка, позивач, представник, позивача, включайся, ваша позиція. На розсуд суду. Представник позивача. На розсуд суду, ваша честь. Суд визнає, що думку учасників судового процесу на місці уклону. У зв'язку з ненаданням 6-ї Київської державної нотаріальної контори копії справкової справи та у зв'язку з задоволенням в даному судовому засіданні клопотання позивача та її представника про виправити допит свідків. Вважаю за необхідне оголосити по справі перерву для повторного потребування копії справкової справи та виправку судового засідання даних свідків. Скажіть, будь ласка, скільки свідків ви зможете забезпечити на судового засідання? Всі. Всі. 10 чоловік, так, ваша честь. Можна забезпечимо всіх. І скільки часу потрібно відвести для того, щоб допитати до всіх 10 свідків? Я думаю, що півдня ми зможемо класти. Півдня в мене аж в серпні місяці. Чи у вересні? Ну, тоді роз на 2 судових засідання розбити. Все. У зв'язку з завантаженістю суду та раніше призначених справ, по справі оголошується перерва. Червня 16-го року. За вашу справу відвожу одну з 16-го до 17-го. Думаю, 3-4 свідків ми допитати точно стати. Якщо на ваш розсуд свідки не будуть давати там стислі покази, я не знаю, там об'єм інформації, кого хочете не висвітлювати, ви можете запросити чи забезпечити якось більшу кількість свідків. З 16-го до 17-го. Судове засідання оголошено закінчено. Будь ласка, розпишіть про те, що подумав під час місця розгляду справи. 13 червня на 16. Так, з 16 до 17. Я вас попрошу, не запізнюйтеся, справа багато. Поясніть, будь ласка, за що мені було попередження зроблено? Я не попередив, я лише звернув увагу на те, що інший війний слухач, тому що порядок скажу за світ. Ну, щоб не повторюватися, я звернув увагу. Добре, дякую. Прокоментуйте, будь ласка, дане засідання, яке щойно відбулося. У судовому засіданні нам знову було відмовлено у задоволенні ряду клопотань. Стояло питання про те, щоб витребувати належні докази того, що дійсно відповідач перебуває зараз у Сумській області, в селі Горобівка. В нас є інформація, що він ніколи там не проживав. В нас є докази цього, які ми взяли із кримінальної справи. Де конкретно не проживав? В Києві? Чи... Він не проживав в селі Горобівка. Ага. В нас є інформація достовірна, надана, документально підтверджена слідчому Печерського райвідділу міліції про те, що така особа проживає на території Новгородської області, Сергіївський поселковий совіт. Це зазначено все в довідці. Така особа жодного разу не приїздила в Київ, не надавала ніяких свідчень.
по даній справі. Нам потрібно було опитати його і все-таки встановити, чи він є належним відповідачем по даній справі. Ми заявляли клопотання, щоб встановити факт його проживання, оскільки сьогодні вже друге засідання, але він не з'явився. І підтверджуючи доказів того, що він отримав повістку чи не отримав її, у нас немає. Це все може призвести до того, що в подальшому, коли справа навіть і буде вирішена, одна третя частина будинки і землі належить уже якійсь сторонній особі. І прийдеться тоді знову звертатися до суду. Однак суддя не захотів задовольнити наше клопотання, шукав різні приводи для того, щоб відмовити. Добре, дякую.